Land Cruiser, 2023 рік випуску з пробігом 20 тисяч кілометрів в комплектації преміум. LED-оптика, масивна решітка радіатора та брутальний вигляд у кожній деталі. Мультифункціональне кермо з підігрівом, адаптивний круїз, утримання в смузі та повний контроль автомобіля одним дотиком. Преміальний шкіряний салон з вентиляцією та підігрівом сидінь, електрорегулювання з пам'яттю, простір та тиша навіть на високих швидкостях. Оригінальні легкосплавні диски, ідеальний баланс стилю, комфорту та готовності до будь-якого покриття. А як щодо дизельного двигуна з об'ємом 3,3 літри на 299 кінських сил, який ідеально підходить як для траси, так і для бездоріжжя? Це був короткий огляд на Land Cruiser 300 в Toyota Центр Дніпро Алмаз Мотор, який знаходиться за адресою Запорізьке шосе 51. До зустрічі!